Понеділок, 26 липня, в ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Енергетична безпека під питанням, чи отримає Україна зиск від домовленостей США і Німеччини щодо Північного потоку-2? І що буде з українською ГТС після завершення угоди про транзит з Росією? Соціологи назвали умову, за якою можна зупинити відтік українців за кордон, що готова зробити влада, щоб громадяни працювали в Україні, а не шукали кращого життя в Польщі та інших країнах. Загострення на Донбасі. Під обстрілами поранення отримали 7 українських військових. Якими будуть наслідки ескалації та чому на річницю останнього перемир'я на Донбасі досі немає тиші? Про все це детально поговоримо в другій частині програми. Гостем буде Ігор Смешко. Моє ім'я Василь Голуванов, і я запрошую до нашої студії лідера Радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Дякую, що з нами сьогодні. Вітаю, друже. Вітаю. Традиційне запитання, Олег Валерійович. Що турбує вас останнім часом? Що здивувало вас? Приємно або ж неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Що мене приємно здивувало? У суботу я був у Новоград-Волинську. Так. На Житомирщині. У цьому році 150 років від дня народження нашої славетної Лесі Українки. От вона народилася в Новоград-Волинську. І ми з нашою командою Радикальної партії відвідували цю прекрасну землю, музей. І це супер, супер новина, супер подія, супер люди. Тому що, розумієте, треба цінити свої таланти, свої генії. Леся Українка – це ж взагалі унікальна, талановита. Іван Франко про неї писав, що один чоловік на всю Україну. У ті часи писав. А її слова, що без надії таки сподіваюсь, жити хочу, геть думи сумні. Наскільки актуально, да? І для сьогоднішнього дня. І тому я дуже радий, що я там був, там дуже багато людей з усієї України було. Єдине, звісно, що мене здивувало, ну так, не зовсім здивувало, але неприємно вразило. Що? А відсутність будь-кого, нікого, не міністра культури. Де міністр культури? У нас що, кожен рік 150 років Лесі Українки відзначають? Чи може в нас кожен рік Леся Українка народжується? Де міністр культури? Де прем'єр-міністр врешті? Вони хоч знають, хто це така? Оця неувага, неповага, ігнор культури, ювілеїв, важливих подій. Це просто вражає. Тому що країна, яка не цінує свій культурний пласт, своїх геніїв, ну на що ця країна може претендувати? Я пам'ятаю, там місяць з гаком було день народження 70 років Василя Шкляра. Я вам казав про це в ефірі. Так, я пам'ятаю, ви в студії про це розповідали, я бачив світлини, ви в Фейсбуці викладали. Найталановитіший із живих український письменник. Найталановитіший. Лауреат Шевченківської премії, від якої він, правда, відмовився, тому що при Януковичу цю Шевченківську премію йому вручали. Але його твори – це ж взагалі пісня. Ти читаєш на одному духу. 70 років. Ніхто ні один не привітав, не задав. Потім людина помре, усі будуть панігірики співати. Ой, який був талант. Ой, який був великий письменник. А чого ж ви, паразити, його живого не вітаєте і не шануєте? Оце дуже погано, коли при житті людей не шануємо, а потім, коли вже їх немає, вже кожен там розказує, який він був великий. Нагадаю нашим глядачам, що у вас є унікальна можливість поділитися завдяки нашому ефіру своїми думками. Чи погоджуєтесь ви, чи не погоджуєтесь з гостем нашої студії. Поділіться своєю історією. Єдине, що в мене буде прохання, щоб ваші дописи не були великими, тому що я наживо їх перечитую, і в мене немає можливості прочитати великий ваш лист, оскільки ми, бачите, робимо все в прямому ефірі, все наживо, без дублів, без запису, все відбувається тут і зараз. Пишіть, от вже було запитання про вашу поїздку в Новоград-Волинський, Тарас, 47 років, але ви вже відповіли на це запитання. Так, питання Олегу Валерійовичу, коли ви повернетесь у парламент, чи продовжите вести прямі трансляції з Верховної Ради? Андрій ставить запитання. Обов'язково, причому там же ж, ви ж бачите, болото. Там давно пора все вивести на світло, це корумповане болото. До речі, в Новограді, коли ми були, там поряд з Новоградом є село Гульськ. Тарас Григорович Шевченко колись приїжджав у це село і писав, там є така велика гора, от він сидів на цій горі і писав Варнак, свій твір відомий. І ми були на цьому місці, там стоїть пам'ятний знак. Тобто, взагалі, історичні місця. Україна – унікальна країна, нам всі, по ідеї, повинні були б заздрити. Маємо моря, маємо гори, маємо такі таланти, таких людей. Залишилось тільки розуму трохи додати, щоб нормально жити. І щастя. Ще одне запитання від нашого глядача Романа. Як ви оцінюєте цю сесію Верховної Ради? Які підсумки роботи? Ніяк я не оцінюю. Я вважаю, що це найгірший парламент в історії України. В кожній підворотні всі знають, що це корупція. Це просто люди, ноунейми, пусте місце. Їх повибирали. Назвіть отой Роман, який задав питання. Роман, згадайте, назвіть 10 депутатів. Я впевнений, що він не згадає. Це пусте місце, ніхто. Вони ніхто і звати їх ніяк. Я не хочу їх образити. Я з повагою ставлюсь до людей, навіть до своїх політичних опонентів. Але це реальність. Їхнє ім'я усіх одне. Зеленський. Є Зеленський, є вони. Нема Зеленського, нема їх. Тому, на превеликий жаль, цей парламент, він не самостійний. Він, всі ці рішення, які вони приймали про продаж землі, про легалізацію наркоти, спроба, про легалізацію азартних ігор, там, спроба легалізувати проституцію. Ну, скажіть мені, що це за пріоритети? Це що, пріоритети воюючої країни? Так, я пропустив легалізацію проституції, Олег Валерійович. Та розмови були, я говорю, спроби легалізувати. Розмови ж задайте були. Вони ж говорили про те, щоб легалізувати проституцію, бо це на повний бюджет. Тобто робочі місця знищують, да? Угу. А вони вважають, що вони будуть наповнювати бюджет за рахунок проституції. Покажіть мені країну, яка побудувала суспільство рівних можливостей, суспільство розвинуте, суспільство достойне, суспільство справедливе на азартних іграх, на продажу сировини чи на продажу наркоти. Немає такої країни. Це бідні країни, це залежні країни. Тому, на превеликий жаль, пріоритети нинішньої влади і нинішнього парламенту, як одного із головних елементів цієї влади, вони неправильні. Ця дорога не веде до успіху, ця дорога не веде до процвітання, ця дорога веде до залежності, до бідності, до жебрацтва. І до відсутності перспективи. Ми показуємо і вказуємо іншу дорогу. Наш молодий глядач Денис, 16 років. Чи приїде Олег Ляшко найближчим часом на Кіровоградщину? Так, обов'язково. До речі, Денис, я нещодавно був на Кіровоградщині. У нас там заступник голови Кіровоградської обласної ради Дмитро Лінько, наша потужна команда Радикальної партії на чолі із Сергієм Гриценком. І Кіровоградщина – одна з тих областей, де Радикальна партія перемогла на виборах місцевих. І я їздив туди і обов'язково ще приїду в нашу базову область. До речі, щодо виборів, я хотів би сказати нашим глядачам, знаєте, вибори вже пройшли, кажуть, після бою руками не машу, що там розказувати. Але я вважаю, що за справедливість ніколи не пізно боротись. І коли правда виявляється пізніше, все одно про неї треба говорити. От перед ефіром у мене була розмова із нашим керівником Сумської обласної організації Радикальної партії В'ячеславом Шапошенком. На превеликий жаль, Радикальна партія, наша команда до обласної ради не прийшла. Набрали там 4-6. От знадобилось кілька місяців, щоб зібрати всі протоколи і підвести всі результати. І в результаті аналізу виявилося, що перемогу у нас украли. За рахунок збільшення кількості голосів, які визнані недійсними. Украли у нас і вкрали ще в одній партії, аграрної. Тобто Радикальна партія, наша команда повинна була бути в обласній раді, представлена в Сумській. У багатьох ОТГ, в багатьох районах ми перемогли. А в обласній раді зупинились на познаці 4-6. Здавалось би, щось не вистачило. Насправді все вистачило, украли голоси. Я чому про це зараз розказую? Уже, да, поїзд пішов, нові вибори, зрозуміло, не буде. Але я надіюсь на справедливість, що буде порушено кримінальну справу за фактом фальсифікації. І головне, щоб не фальсифікували на майбутнє. Тому що так, як украли голоси Радикальної партії в Сумській обласній раді чи в Тернопільській обласній раді, отак будуть красти голоси на президентських і парламентських виборах. Отак будуть фальсифікувати і малювати те, що вигідно владі. І тому це надзвичайно важливо, щоб не допускати цих фальсифікацій. Щоб як люди проголосували, щоб так і голосували. А то люди голосують по одному, а коли в те немає представництва в обласній комісії, вони намалювали, сфальсифікували і фактично крадуть волевиявлення людей. Крокуємо далі. Наша перша тема сьогодні – Україна. Україна поки що залишається одним із основних транзитерів газу з Росії до Європи. Але після запуску «Північного потоку-2» ми втратимо не лише свою першість, а й постане питання безпеки. Про це в ефірі «Україна-24» заявив генеральний директор оператора ГТС України Сергій Макогон. Також, за його словами, немає і чітких запобіжників, що Україна залишиться транзитером після 2024 року, а спільний документ США і Німеччини щодо «Північного потоку-2» є більше якоюсь декларацією, а не угодою з гарантіями для України. Почув. Основні наші проблеми – це є фактично забезпечення енергетичної безпеки України. Так, наразі транзит нам гарантує наявність ресурсу на території України, а також це гарантує нам, ну, як державі, вже і мілітарну безпеку, тому що поки в нас є транзит, скажімо так, руки наших північних сусідів, вони зв'язані. Німеччина домовилася щодо «Північного потоку-2». Зокрема, Вашингтон не буде вводити санкції проти компанії, що володіє газопроводом. Водночас Німеччина виділить близько 200 мільйонів євро на підтримку української енергетики, а також має посприяти продовженню транзиту газу через Україну після 2024 року. Не вперше ми піднімаємо з вами питання ГТС української і «Північного потоку-2». Все ближче до завершення робіт і запуску саме «Північного потоку другої гілки». Що буде з нами, з Україною, що ми втратимо, а може навпаки ми щось отримаємо? Ні? Що буде з нами, це залежить виключно від нас. Так. Дивіться, от вони закликають наші партнери, які нас зрадили. Я вважаю, що угода по «Північному потоку», кажуть Меркель, Байден, додавайте сюди Путіна. Це не просто угода між Німеччиною і Сполученими Штатами. Це тристороння угода між Німеччиною, Росією і Сполученими Штатами. Я вважаю, що це зрада, це ніж в спину. Вони нам просто вставили ножа в спину і прокрутили. До речі, нічого нового в історії немає. Згадайте 38-й рік. Серпень 1938 року, коли пакт Молотова-Ріббентропа, де німці і Радянський Союз поділили тодішню Європу, Польщу. Совєти забрали собі Прибалтику, частину Польщі німці собі забрали. Згадайте угоду між німцями і британцями, коли Мюнхенська угода, коли вони поділили між собою Чехословакію і зони впливу в Європі. На превеликий жаль, нічого в цьому світі немає нового. І тому, коли ми на когось киваємо, вони уклали за нашою спиною. На це і варто було сподіватися. Укладають за спиною слабких. На превеликий жаль, вирішили без України, за Україну і майбутнє України. Вони вважають, що вирішили. Так от майбутнє України повинно залежати виключно від нас, від нашої боротьби. Більше того, ви читали публікації американських ЗМІ, де вони дали інсайдерську інформацію, що американська адміністрація закликає українську владу не говорити гучно про ці проблеми, щоб не зірвати підписання угоди. Ну, це взагалі цинізм. Все ж вони нас зраджують, да, і вони ще нам кажуть, ви помовчіть. Ребята, увесь світ хай мовчить, а ми, українці, повинні гучно говорити правду і показувати так, як є. Я вважаю, що ця угода – це один із найганебніших в історію війде, як один із найганебніших актів 21-го століття. Я б сказав би, що це газовий пакт новий, за аналогією Молотова-Ріббентропа. Тепер щодо гарантії. Ви самі сказали, що Німеччина після 24-го року, відповідно до цієї угоди, має сприяти продовженню транзиту. У мене просте питання. Як Німеччина може сприяти продовженню транзиту, коли транзитом газу транзитує Росія? Як Німеччина чи Сполучені Штати можуть давати гарантії за Росію? Це Будапештський меморандум номер 2. У нас теж, коли ви почитаєте Будапештський меморандум, теж обіцяли і сприяти, і підтримувати, і поважати, і суверенітет, і територіальну цілісність, і економічний суверенітет. А потім посол Великої Британії чи посол Німеччини дають через 10-15 років після підписання Будапештського меморандуму дають інтерв'ю і кажуть, це взагалі не міжнародний, це не юридично зобов'язуючий документ, це не міжнародна угода, це меморандум про наміри. Ну да, реальну зброю в Україні ядерну забрали, а взамін дали меморандум про наміри. І 100 мільйонів доларів на роззброєння. Порізали ядерні бомбардувальники в Полтаві, в Лубнах, у Прилуках був аеродром, де базувалися ядерні бомбардувальники Тушки. В Миколаївській області шахти порізали. І дали на це 100 мільйонів доларів. Так само зараз, коли читаєш цю угоду, 70 мільйонів доларів Німеччина обіцяє, 70 мільйонів євро обіцяє на якісь там програми енергоефективності. Це, знаєте, це як подачки з барського столу. Я думаю, насправді це надзвичайно принизливе рішення, за яке з часом буде соромно і пані Меркель, і президенту Байдену. Їм обов'язково буде за це соромно. Тому що те, що вони зробили, вони не просто зрадили союзників, вони зрадили самі себе. Чому я так говорю? Ця угода не просто проти України. «Північний потік-2» тут не тільки програє Україна, тут програє Європа. Тому що Європа фактично стає повністю енергетично залежна від Росії. Тут програють Сполучені Штати. Ця угода, вона проти інтересів Сполучених Штатів. А як вони стають ще більш залежними від Росії? Що вони отримали транзитом через Україну із Росії, так само вони отримуватимуть і через Північний потік-2 все одно з Росії, так само? По-перше, вони будуть отримувати це значно більше. По-друге, це повна залежність. Те саме з американцями. Вони замість того, щоб боротися за європейський ринок для свого газу, вони віддають цей ринок для російського газу. Від цієї угоди виграла одна сторона – Кремль, Росія, Путін. Для нього це, безумовно, геополітична перемога. І дуже поганий сигнал для всіх у цьому світі, що, виявляється, диктатори можуть перемагати, а демократії програвати, тому що гору взяв егоїзм, бажання грошей, а не солідарність. Чи можна вирішити проблему? Ви питаєте, що буде, як діяти? Я думаю, що насправді не все втрачено, що боротьба не програна, що її треба продовжувати. Чи можна зупинити «Північний потік-2»? Можна. Це залежить не від нас, це залежить від Сполучених Штатів і від Німеччини. Друге, чи може Україна отримати реальні гарантії? Може. Навіть у цих умовах Україна може отримати реальні гарантії. Не отой пустий Фількіна грамота, яку оприлюднили за результатами візиту пані Меркель до Вашингтона, де спільна декларація на підтримку там Північного потоку і України. То Фількіна грамота. Там немає жодної гарантії. Вона нічого не варта. Про неї забудуть одразу, як буде запущено Північний потік. Подивіться заяви Росії. До речі, під тим заявою немає підпису Росії. І це дає можливість Росії в будь-який момент сказати, ми його не підписували, ми не брали ніяких гарантій, ми вам нічого не обіцяли. Тому вам обіцяли Меркель, вам обіцяв Байден, ідіть у них і питайте, тільки де вони? Меркель у вересні йде з посади. З Байдена теж мало, на жаль, що спитаєш після підписання цих угод. Як я бачу вирішення проблеми для України, отримання реальних гарантій, має бути тристороння угода між Україною, між Росією і Європейським Союзом, де головну скрипку грає Німеччина. Це має бути угода про транзит газу через Україну, мінімум на 15 років. Відповідальність за невиконання цієї угоди в Стокгольмському арбітражі, як це було коли Україна подала, коли Росія не виконала свої зобов'язання. І це має бути угода не між Україною і Росією, а тристороння угода – Україна, Росія, Європейський Союз. Коли там буде Європейський Союз, вони будуть боротися за себе, не стільки за нас ніхто боротися не буде, а от за себе вони будуть боротися. Ми в грудні 2019 року Україна підписала угоду про транзит газу, російського газу на 5 років. Згадайте, як нам видавали, яка це велика перемога. Насправді це поразка. Тому що ми тоді повинні були втягнути в цю угоду Європейський Союз, зробити його стороною цієї угоди. Ми цього не зробили і фактично ми програли. Я нагадаю вам, 15 серпня 2014 року ще один крок, який я бачу на те, щоб Україна отримала реальні гарантії, щоб не втратити транзит, і не втратити валютну виручку, і не втратити багато чого ще, якщо ми втратимо статус країни-транзитера. 15 серпня 2014 року український парламент, 228 голосів «за». Я подивився результати голосування. Серед цих 228 впритик, у тому числі і мій голос, слава Богу, український парламент проголосував закон, де передбачається цим законом 49% газотранспортної системи України віддати в управління консорціуму або Європейського Союзу, або Сполучених Штатів. Пройшло 7 років. Ось у серпні буде 7 років. Уряд Арсенія Яценюка ініціював цей закон. Через великий спротив, у тому числі російської агентури. Я вважаю, що всі, хто не голосували за цей закон, або корисні ідіоти, або пряма російська агентура, через величезний спротив вдалося цей закон прийняти впритик, 228 голосів. Але на превеликий жаль, тоді внесли стільки поправок, що цей закон фактично залишився невиконаний. От сьогодні, я вважаю, нинішня влада, нинішній уряд повинні повернутися до цього закону і запропонувати нашим американським партнерам, нашим європейським партнерам спільне управління газотранспортною системою України. Газотранспортна система залишається у власності України, у власності, не продається, але управління, а значить і частина доходів, і тими, в тому числі нашим європейським чи американським партнерам. Я вважаю, що якщо сюди зараз затягнути в управління газотранспортною системою України, затягнути європейців чи американців на виконання закону, який був прийнятий в 2014 році за поданням уряду Яценюка. Це теж гарантія того, що ця газотранспортна труба буде завантажена російським газом. Тому що європейці тоді не зможуть домовлятися за нашою спиною. Ні європейці, ні американці. Я вважаю, що ми цю битву, ми програли перший раунд. Дуже прикро, що ми його програли. Це як білодід на Олімпіаді. Вона, я читав її інтерв'ю, вона каже, я з дитинства мріяла про золоту медаль. Дарина Володько. Так, перша бронза наша на цій Олімпіаді. Так, але отримала замість золота бронзу. Нічого, сьогодні бронза, завтра буде золото. Молода, все попереду. От так само і з битвою за транзитний потенціал України. Зараз один раунд ми програли. Але це не кінець війни. Безумовно. Я не хочу, реально це війна, тільки я не хочу лякати людей і казати, що це війна. Хай люди сплять спокійно. У нас вечірній час, і тому хай вони сплять спокійно. Рано ще спати. Після ефіру. Це справді війна. Точніше сказав би так, це боротьба держави за свої інтереси, кожної держави. І в цій боротьбі Україна, на превеликий жаль, зараз програє. І вона програє не тільки через жадібність німців і недалекоглядність американців. Я пам'ятаю інаугураційну промову президента Байдена. Він говорив про те, що Америка повертається. Я посилаю своїм союзникам в Європі, по всьому світу чіткий сигнал – Америка повертається. Це я цитую промову Байдена, мені здається, навіть дослівно. Я не думав, коли у січні президент Байден під час інаугурації про це говорив. Ні я, ніхто в Україні не думали, що вони повернуться саме так. Освятивши угоду проти України, проти Європи і проти самої Америки. Освятивши угоду, де виграє один Путін. Але не треба посипати голову пеплом, не треба опускати руки, а треба дивитися, яка сьогодні ситуація і що ми можемо із цього зробити. Є закон про те, щоб 49% можна віддати в управління міжнародного консорціуму. Давайте втягнемо їх сюди, зацікавимо цьому. Є тристороння угода, яку ми можемо зробити. І коли німці і європейці реально наші партнери, не на словах, а на ділі, вони так само росіянам, своїм партнерам можуть сказати: ребята, окей, ми будемо купляти ваш газ, але через Україну, наша умова. Ви розказуєте, що ви зберігаєте транзитний потенціал України, якщо ви щирі, якщо ви чесні, підписуйте угоду на 15 років. Тристороння угода, ви поставляєте нам газ, ви поставляєте через Україну, ви платите Україні, ви гарантуєте виконання цієї угоди. Невиконання цієї угоди в Стокгольмському арбітражі мільярдні стягнення будуть. Ось вам інструменти, які дають можливість, коли вони не на словах нам обіцяють гарантії, а на ділі, так виконайте ці гарантії. І тут виникає, вибачте, два запитання. Перше, ну ось Україна каже це Європі, наприклад. Європа каже, а ви нам що? Ну, тобто ми від них щось вимагаємо або просимо, ми маємо, напевно, бути в зворотньому боці теж чимось корисними. Ні? А ви вважаєте, що Україна не корисна для Європи? Ні, я зараз ось з точки зору там звичайного, наприклад, німця пересічного, який, ну ось, задається цим питанням. Я, безумовно, з точки зору українця, ну, за те, щоб наша ГТС заробляла, а не Північний потік-2. Але звичайний бургер, що з цього приводу думає? Бургер? Бюргер, навіть, а не бургер. Бюргер? Так, так. Василю, дивіться, я думаю, що звичайному бюргеру абсолютно до лампочки, якою трубою йтиме газ. Звичайному німецькому чи будь-якому іншому бюргеру важливо, щоб у них було тепло і світло. І Україна може повністю це дати. Ми можемо експортувати свою електроенергію, замість того, щоб добивати енергетичну систему країни, як сьогодні. І ми можемо бути транзитною країною. Тому, якщо говорити про звичайного бюргера, йому до лампочки та труба. А от якщо говорити про політиків німецьких, французьких, американських, то влада – це відповідальність, це плата за владу. Вони повинні бути відповідальні. Їхня політика повинна нести мир і стабільність не тільки в їхню країну, а й на континенті. Якщо вони приймають рішення, які фактично і Європу, і конкретно Німеччину, і інші країни Європи роблять повністю залежною від Росії, то ця політика приведе колись до війни. Оцей контракт, який вони освятили, цей контракт закінчиться або шантажом, коли Росія підсаде спочатку на голку залежності, а потім буде шантажувати, як нас, Україну, шантажували останні 25 років, до 2015 року. Коли кожен рік їхали в Москву, вимолювали умови, дайте нам газ, дайте нам ціну, дайте нам то, дайте нам сьо, а взамін отримали політичні вимоги. Отак сьогодні вони підсадять на голку залежності всю Європу. Тому відповідальні європейські політики повинні в першу чергу дбати про свої країни і не робити їх залежними. І приклад України для них має бути перед очима. Коли Україна була залежна від російського газу, від російської електрики, від російського вугілля, це закінчилось війною, окупацією території, бідністю і залежністю. І вони не повинні свої країни втягувати в цю залежність від Росії. Пам'ятати завжди, що для Росії енергетичні продукти – це не бізнес, а це політика, це фактично інструменти інтервенції. Так само, як військова техніка, так само, як кібератаки, так само енергетика. Це зброя для Росії. І тому іще одне, вони нам всі на словах розказують, що вони солідарні з Україною. Вони всі нам на словах розказують, що вони бажають, щоб були виконані мінські домовленості, щоб звільнили наші окуповані території і так далі. Якщо ви це нам бажаєте, так давайте від слів до діла. А коли ви на словах кажете, що ви бажаєте нам добра, а на ділі ви позбавляєте нашу країну транзитного потенціалу, на ділі ви позбавляєте нас як мінімум $2 мільярди щороку валютної виручки, обіцяючи взамін $70 мільйонів на щось там, на якісь фонди зеленої енергетики. На ділі ви фактично робите Україну слабшою і залежною. Так це велика прірва між словами і між ділами. Тому я вимагаю від наших партнерів чесності і порядності. Водночас, я хотів би дуже важливий момент підкреслити, що і ми винні у тому, що відбулося. Не тільки американці і європейці. Чому? Поясніть. Дуже просто. Коли вони чують, як українська влада все там шукає щось в очах Путіна, все хоче домовлятися з Путіним, і штанів вискакують, ми хочемо з ним зустрітися, ми хочемо йому в очі подивитися, ми хочемо з ним домовитися за будь-яку ціну і так далі. Слухайте, коли німці, коли американці бачать, що українська влада хоче за будь-яку ціну, на будь-яких умовах домовитися з Путіним, чому вони не повинні домовлятися? Я вважаю, що те, що відбулося, це в тому числі і величезна доля вини української влади. Тому що вони втратили авторитет міжнародних партнерів, вони фактично втратили фронт солідарності, вони до цього призвели своєю проституйованою політикою, намаганням сподобатись і догодити Путіну. Угу. Тому не треба шукати, робити винуватих тільки наших партнерів. Треба і на себе подивитися в дзеркало. Будемо крокувати далі. У нас дуже багато теми підготували сьогодні. Дуже багато від глядачів надходить запитань. І декілька запитань однакового характеру. Я озвучу це запитання, але відповідь на нього ми дізнаємось наприкінці нашої розмови, наприкінці цієї ефірної години. Тому що одразу декілька наших глядачів зацікавилися. Де ж так засмаг Олег Ляшко, але про це пізніше. А зараз про те, що відтік робочої сили з України можна зупинити, але тільки підвищенням заробітної плати, сума якої становитиме 70% від польської. Таку думку висловила директорка Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Елла Лібанова. Мовляв, в умовах нормальної економічної, політичної та соціальної ситуації, якщо українці будуть бачити перспективи, вони залишаться навіть при серйозній різниці в заробітку. Звичайно, якщо різниця не у 2-5 разів. Разом з тим, ті, хто вже спланував майбутнє за кордоном, навряд чи змінять свою думку, каже соціолог. Тим часом до Польщі активно запрошують на роботу стоматологів, терапевтів, електриків, будівельників, доглядальниць, нянь, прибиральників та різноробів. І готові платити вдвічі, а іноді й втричі більше. Стоматологів в приватній клініці Польщі пропонують зарплату від 120 до 145 тисяч гривень на місяць. Українському терапевту близько 75 тисяч, зварювальник може заробити до 52 тисяч гривень на місяць, будівельникам пропонують близько 45, ну а електрикам 40 тисяч гривень за місяць роботи. Прибиральники та різнороби можуть заробити близько 30 тисяч, а швачка – 25 тисяч гривень на місяць. Я це зараз озвучував не в якості реклами робочих подорожей до Польщі або до інших європейських країн, а як серйозну проблему, яку треба обговорювати і не замовчувати, а зупиняти відтік людей, тому що ми можемо залишитися зараз просто, ну, кількість наша зменшиться завдяки тому, що люди поїдуть, незважаючи на ковідні обмеження і так далі. Люди просто будуть від'їжджати, маючи освіти, не маючи освіти, шукаючи кращої долі. Як зупиняти відтік людей? Тому що об'єктивна причина є. Там платять більше. Чому там 18-річний Іван, Степан, Тарас не поїде до Польщі, не полуницю збирати, а ось отримати якийсь фах і заробляти там ось ці цифри, про які я сказав? Ви кажете, що ми можемо залишитися без кваліфікованих трудових кадрів. Я вам скажу прикру правду. Ми вже залишились без них. У нас уже, попитайте любого керівника, любе підприємство, у нас уже величезний дефіцит. Я вам колись розказував, я інвестував в одне деревообробне підприємство. Нормальне, хороше підприємство, яке повинно заробляти, нормально працювати. І є можливість розвиватися. Що зупиняє? Дві причини. Перше – відсутність кадрів. Головна причина – неможливо знайти людей на роботу. Ось сьогодні на цьому підприємстві працює 70 людей. Ми хочемо взяти ще одну зміну. Для того, щоб збільшити обсяги виробленої продукції, нам треба ще 30-40 людей. Ми не можемо знайти 10 людей. спеціально наняли рекрутингове агентство, платимо гроші. Неможливо знайти людей, їх немає. Вони приходять, тиждень попрацювали, або руки з задниці виросли і пішов через тиждень. Або або ще щось. Нормальну людину попробуй знайти. Це при тому, що і соціальний пакет є, підприємство там годує, довозять до роботи, форма є. Тобто тратять на створення умов для роботи. Але людей немає. Тому коли ви кажете, що можемо залишитися, ми вже залишились без цих людей. Без кваліфікованих кадрів неможливо розвиток економіки. Із Польщі поїхали в Німеччину, із України поїхали в Польщу. В Україну приїдуть або з В'єтнаму, або з Африки, або з Китаю. Оце влада там зараз піднімає питання про безвізовий режим з Китаєм. Да не дай Бог. Який безвізовий режим з Китаєм? Про що ви говорите? У Китаї 1,5 мільярда людей. Я не знаю, хто там з України в Китай поїде по безвізу. Але я точно розумію, що 20 мільйонів з Китаю по безвізу приїдуть і осядуть тут в Україні. Я з повагою ставлюсь до великої, древньої, мудрої китайської нації. Ну, я не думаю, що безвізовий режим з Китаєм – це той пріоритет, який нам треба. Нам треба не безвізовий режим з Китаєм, а інвестиції з Китаю. І причому на взаємовигідних умовах, а не на односторонніх. Що треба зробити, щоб зупинити відтік кадрів? Нічого нового. Радикальна партія завжди, це в нашій програмі, і я про це завжди казав. Вихід один. Це підвищення зарплат. Іншого варіанту зупинити кадри немає. Ти не поставиш на кожному переході під кожною сосною прикордонника з собакою. Людина, риба шукає де глибше, а людина де краще. Коли люди бачать, що він у сусідній Польщі, медик може в 10, 20, 30 разів отримати більше, ніж через кордон там, Волинський чи в Житомирській області. Понятно, що він поїде у Польщу, і ти його нічим не стримаєш. Тому, щоб люди не їхали, щоб люди верталися, треба тільки одне – піднімати зарплати. Але для того, щоб піднімати зарплати, що треба? Гроші. Де беруться гроші? Два варіанти. Один варіант – це заробляють гроші. Інший варіант – це друкують гроші, пусті гроші. Що позичають? Ну, те саме, що друкують, що позичають. Воно, в принципі, все однаково. Тому що позичають – це залежність, і коли друкують – це інфляція. Тому включати друкарський станок, людині 5 тисяч гривень підняв зарплату, ціни на 20 тисяч виросли. І всі станемо мільйонерами, як в 90-ті, з ваучерами і з купонами. Тому радикальна зміна економічної політики, щоб торгувати, багато заробляти, приводити валюту, знижувати енергозатратність і піднімати зарплати. Знижувати податки, не піднімати, як зараз нинішня влада робить. Вони обкладають податками, розказують антиолігархічний закон. Типу, який це антиолігархічний закон? У бабусі 50 соток города, ви здираєте податки. У фермера, у якого там 2 гектари, ви встановлюєте мінімальне податкове зобов'язання, 5-6 тисяч гривень платить податків, і ви розказуєте антиолігархічний закон. Це антилюдський, антиукраїнський, антирозумний, все анти, що не візьми. Тому що як можна в нинішніх умовах піднімати податки? Зарплати піднімати треба людям, щоб не тікали, як чорт ладана з України. Якщо грошей немає на те, щоб підняти зарплати, можливо, потрібно почати з чогось більш легшого, з якихось преференцій, соціальних пакетів, додаткових бонусів цим людям? Коли ви кажете легшого, немає нічого легшого. Немає, казок не буває. Економіка, вона працює по своїх законах. В цьому світі кожен бореться за себе. Тому розказувати, що ось легше. Якби було легше, до нас би вже зробили. Нам треба просто брати, от ми кажемо, американці, японці, турки, подивіться по всьому світу, китайці торгують своїми товарами. Що треба зробити? Треба, як Петро І колись посилав, поїхали, повчилися, приїхали на Русь і зробили те саме. Нам треба робити те саме. Брати найкращі зразки, не вигадувати свого велосипеда. У нас на велосипеді тільки там, ви знаєте, хто їздить на квадратному велосипеді. Треба брати нормальні зразки світових економік і в себе це робити. Подивіться, як американці підтримують своїх виробників, як турки, кредитна політика, інвестиційна політика, підтримка на зовнішніх ринках, підтримка. Тому що в них мета одна – більше продати свого товару. Більше продали товару, більше людей мають роботу, більше людей мають зарплату, більше привели валюту і більше мають впливу в світі. Подивіться, навіть на вакцинах роблять політику. Віддають безплатно ті вакцини, для того, щоб потім за вакцинами разом отримати політичний вплив. Отак повинна робити Україна. А ми ходимо, дайте нам кредиту, нате взамін вам землю. Дайте нам кредит, нате вам взамін робочу силу. Дайте нам кредит, нате вам взамін матір рідну віддамо в рабство. Ну що це? Це неправильно. І ти говориш очевидні речі, пропонуєш абсолютно нормальні варіанти, і на тебе кажуть, що ти популіст, що це неправильно, що вони популісти. Та увесь світ живе по таких законах, увесь світ бореться за своїх людей, усі розвинуті країни борються за свої робочі місця. Усі розвинуті країни, вони того і розвинуті, що вони борються за свою економіку. А у нас все розпродають, все роздають задарма. От, відкрили ворота, заходьте, беріть, хто що хоче, за 3 копійки беріть, несіть, а потім так розводи руками, куди воно все ділося. Олег Ляшко, дуже багато запитань від глядачів, тому в бліц-режимі я вас попрошу, якщо буде можливість. Лідія, Сєвєродонецьк, 75 років. Моя донька стоїть 30 років у черзі на квартиру як молодий спеціаліст. Житла не дають. Як боротися? Немає в бюджеті програм на придбання житла, і це дуже неправильно. 30 років стоїть в черзі на житло. Стала як молодий спеціаліст, уже через 30 років не молодий спеціаліст. На жаль, за 30 років житло дівчині не дали. Тому вихід один – це бюджетні програми будівництва житла. До речі, будівельна галузь – одна із тих, хто активно розвивається. А вони її добити хочуть влада, податки ввести нові. Закінчиться елітами центром, банкрутством, і люди залишаться без грошей і без житла. Тому я звертаюся до цього дебільного парламенту корумпованого. Не приймати закону про підвищення податків. Це як вистріли собі в голову. Коли піднімають податки, то у людей не буде ні житла, ні роботи, нічого не буде. Чому у Міністерстві соцполітики не виділили коштів для інвалідів АТО? Вони не Міністерство соціальної політики, вони Міністерство соціального пограбунку, антисоціальної політики. Починаючи від субсидій, гляньте, то було 70 мільярдів у 2018 році на субсидії, зараз в 2 рази менше. 7 мільйонів сімей користували субсидіями, зараз менше 3 мільйонів. А що в нас? Більше людей стало, які отримують більші зарплати і пенсії? Ні. Вони просто поприймали такі порядки, що ніхто не може отримати субсидію. Для того, щоб зекономити на бюджеті, не на собі економлять, а на бюджеті економлять. Тому я вважаю, що закон має бути один. 10% від доходу сім'ї на комуналку. Все, що вище – за рахунок субсидій. Або піднімайте зарплату, щоб у людей чим було платити. Піднімайте пенсії. Гляньте, яка ціна на газ. Яка нормальна людина, хто може заплатити за той газ? Де взяти гроші? Навіть сім'я із нормальним доходом, де дружина працює, чоловік працює, заробляють якісь гроші. І то вони не можуть заплатити. Як можна 14 тисяч гривень за 1000 кубів газу заплатити? Скільки треба заробляти, щоб заплатити? Тому чи є відповіді від уряду, від влади, від парламенту на питання, як люди будуть платити за комуналку наступного опалювального сезону? Ми, на жаль, такої відповіді не чуємо. Ні програми дій немає, ні плану енергонезалежності немає, ні плану збільшення видобутку свого газу, ні плану реформування Нафтогазу. Немає. Ми бачимо в 5-ці найприбутковіших державних підприємств «Нафтогаз». Задекларували за півроку 28, по-моєму, мільярдів гривень прибутку. За чий рахунок прибуток? За рахунок кожного українця. Ви залізли в кишеню до цих людей, ви їх ограбили, ви забрали в них останнє, і ви декларуєте прибутки, показуєте, що ви успішна компанія. Газу менше видобувають. В модернізацію нічого не вкладають, в енергоефективність нічого не вкладають. У вас виключно прибуток за рахунок грабежа. Ви грабите людей і пишете прибуток. Це нечесний прибуток, тому що ви здираєте з людей останнє. І розказують, що, мовляв, цей прибуток йде на субсидії. Для чого людям субсидії, якщо буде чесна, справедлива ціна на комуналку і на газ? Їм не треба будуть субсидії. Коли в людей буде чесна зарплата, яка дає можливість оплачувати комуналку, їм не треба будуть субсидії. А сьогодні підсадили всіх на голку субсидій при копійчаних зарплатах, копійчаних пенсіях. Тому це треба дуже радикально і швидко міняти. Чи приїдете ви до нас в Чернігівську область? Хочемо поспілкуватися з вами з приводу безпритульних тварин у нашій країні. Людмила, 59 років. Звичайно, як я можу не приїхати в Чернігівську область, моя батьківщина? Їжджу регулярно. На якій підставі скасували виплати матерям-одиначкам? Чому не подають у Європейський суд з прав людини? Дніпро, Олена, 27 років. Уряд Шмигаля 1,5 року тому прийняв рішення і забрали у мам-одиначок ці гроші. Там копійки платили і ті забрали на догляду за дитиною. Це взагалі геноцид проти цих сімей, як кажуть, неповні сім'ї. Мама одна, чоловік її кинув. Ця мамочка із кожи вон лізе, шукає, де заробити, як прогодувати свою дитинку. А коли дитинка не одна, а коли їх троє, а коли їх 5. І взяли, забрали гроші. Хай би у вас, сволочі, руки відсохли, коли ви забирали ці гроші. Тому я від них вимагаю, щоб вони вернули ці гроші, прийняли зміни до бюджету. Он нам розказували, що вони подолали контрабанду. Згадайте, 2 квітня рішення РНБО, санкції на контрабандистів і так далі, і так далі. Мовляв, 300 мільярдів контрабанди, наклали санкції. 2 квітня, значить, 2 травня – місяць, 2 червня – 2 місяці, 2 липня – 3 місяці. Майже 3,5 місяці. Де гроші? Чого не зібрали засідання парламенту? Розділити ці 300 мільярдів гривень, у тому числі вернути кошти мамам, які самі виховують діточок. І не просто вернути те, що забрали, а і компенсувати той період, який вони не отримують, і збільшити ці доплати. Або людям з інвалідністю. В Україні 2 мільйони людей з інвалідністю. Догляд за людиною з інвалідністю, людина отримує копійки. А вона повинна отримувати як соціальний працівник. Догляд за людиною з інвалідністю повинен йти в робочий стаж. І зарплата повинна бути мінімум, як в соціального працівника. От куди повинні йти гроші? Від контрабанди, від корупції, від схем на митниці чи в податковій. Але їх немає. Нам розказують про успіхи у боротьбі з контрабандою. А я вважаю, що успіх у боротьбі з контрабандою один. Це зміни до бюджету і збільшення виплат військовим, медикам, соціальним працівникам, вчителям, вернути виплати мамам, збільшити виплати людям з інвалідністю. Оце буде реальна боротьба з контрабандою. А все інше – це боротьба за потоки. Якщо немає реальних коштів для громадян і немає збільшення доходів до бюджету, то вони борються не з контрабандою. Вони борються за те, хто буде контролювати контрабанду і в чиїй кишені йтимуть гроші. Наступне запитання від нашого глядача. Пане Олеже, яка ваша думка стосовно закладів освіти в Україні? Зараз вступна кампанія, а це наші кадри в майбутньому. Чи не почнеться трудова міграція за кордон з виїзду нашої молоді на навчання? Олег, бібліотекар, 39 років. Олеже, друже, коли молодь хоче їхати, це нормальний природній процес. Ми не можемо, ми ж суспільство, де кожна людина хоче чогось добитися. Чому вони їдуть? Вони їдуть з однієї причини, тому що вони бачать, що вони не можуть добитися в Україні. І все. Як їх зупинити? Дати їм можливості добиватися в Україні. І не треба нічого вигадувати. Дати їм освіту, дати кредити, дати підтримку максимально. Щоб вони тут бачили своє майбутнє, щоб вони тут в Україні заробляли, щоб вони тут народжували дітей, і щоб вони знали, що вони цих дітей поставлять на ноги. Житло дати, он Лідія із Сєвєродонецька, у якої донька 30 років чекає житла. Так от люди не повинні чекати по 30 років на житло. Люди не повинні, закінчивши вуз, отримавши диплом, стояти на базарі і торгувати. А вони повинні заробляти і достойно жити в Україні. Єдина можливість їх зупинити. До речі, коли ми говорили про зупинення трудової міграції, я вважаю, що вкрай важливо – це відновлення державного фінансування професійно-технічної освіти. Тому що кілька років тому ці ПТУ перевели на місцеві бюджети багато ПТУ закрили, тому що будівля ПТУ в центрі міста. Лакомий кусочок. Нащо? Хто думає про те, що там навчається 500 діточок, що більшість із тих дітей сироти чи з бідних сімей? Хто думає про те, що ці люди, які вивчаться ПТУ, це трудові робочі кадри? Ні, у них очі круглі, на лоба лізуть, бо вони бачать, що в центрі міста стара будівля і 2 гектари землі під нею. Можна ПТУ закрити, будівлю продати, взятки набрати, висотку нову построїти і заробити пару мільйонів, покласти в кишені. А розплачуємося потім відсутністю трудового потенціалу. Тому відновлення державного фінансування ПТУ – це завдання номер 1, один із елементів, головних кирпичиків у тій політиці, щоб зупинити відтік трудової міграції з України. Дякую. Крокуємо далі. Суд підтвердив економічну обґрунтованість формули «Роттердам плюс», за якою визначалася ціна на вугілля 2016-2019 роках. Таке рішення минулого тижня опублікував Господарський суд міста Києва. Він відхилив позов детективів Національного антикорупційного бюро, які оскаржували висновок Антимонопольного комітету. Нагадаю, що ще в грудні 2020 року Антимонопольний комітет встановив, що жодних порушень при затвердженні формули «Роттердам плюс» не було. Прямо зараз з нами на зв'язку голова НКРІКП з 2015 до 2018 року Дмитро Гов. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Яке значення має рішення Господарського суду за позовом НАБУ до Антимонопольного комітету для уже закритої справи «Роттердам плюс», в якій раніше ви були одним із підозрюваних? На мою думку, це рішення черговим підтвердженням безглуздості розслідування НАБУ. Ці діячі вже 5-й рік намагаються штучним чином створити хоча б якісь докази. Все марно. Антимонопольний комітет, про який ви згадали, 1,5 роки розглядав їхні матеріали, не встановив жодних порушень. Господарський суд 1,5 року розглядав їхні скарги, також не знайшов жодних порушень. Хочу нагадати всім, ви пам'ятаєте, яка була активна медіакампанія навколо формули «Роттердам плюс». Кожен день на випередки всі кричали: от зараз скасуємо цю формулу і тарифи для населення і для бізнесу зменшаться. Вже 2 роки немає формули «Роттердам плюс», а тарифи всупереч сформованим очікуванням зросли. Що для бізнесу, що для населення. А у травні цього року уряд запровадив формулу «Роттердам плюс» для визначення цін на бензин. Тепер ціни на АЗС не можуть перевищувати вартість бензину в порту «Роттердам плюс», ну і плюс доставка, як визначається, в Україну, націнку 5 гривень на літр. Чому тоді, виходить, на вашу думку, держава повернулася до застосування такої формули, цієї формули? На мою думку, це було слушне рішення уряду, тому що вони запровадили економічно обґрунтоване, прозоре ціноутворення на паливо, замість того, щоб кулуарно в кабінеті встановлювати під покровом ночі якусь ціну. Думаю, що від цього рішення виграли і споживачі, і бізнес, і держава. Тому що всі тепер розуміють, від чого вона залежить, та ціна. Є світові котирування на бензин, дизель в порту Амстердама чи Роттердама, чи Дарина, найближчого ліквідного місця, де торгується це паливо. Є курс валют, і всі тепер знають, від чого воно впливає. Якщо ціни світові впадуть, значить і в Україні ціни на паливо мають зменшитись. Добре, зрозуміло. Дякую за пояснення. Дмитро Гов був з нами на зв'язку, екс-голова НКРІКП, який працював з 15 по 18 рік на цій посаді. Дякую, Дмитре. Продовжуємо наш ефір. Олег Ляшко в нашій студії. Олег Валерійович, декілька слів, будь ласка, вашого коментаря, і буду вдячний. Вся ця історія з «Роттердам плюс» – це чистої води фейк, на якому робили політику. Оці всі геруси, шмеруси бігали по ефірах, Лещенки, оці бородаті жінки. Вони всі бігали по ефірах на замовлення Коломойського. Тому що Коломойському треба було задарма приватизувати всю енергетику і задарма отримувати вугілля. І вони вигадали цей «Роттердам плюс», носилися з ним, як дурень з писаною торбою, і розказували, що всі біди України від «Роттердам плюс». Ну, нема «Роттердам плюс» 2 роки, чи скільки його вже там немає. Ну і що, ціни на вугілля впали? Так вони ще більші стали. А може тарифи впали? Ні, вони ще більші стали. А ті діячі, які лякали весь народ «Роттердамом плюсом», сьогодні сидять в депутатських кріслах і займаються корупцією в 100 разів більше, ніж будь-який «Роттердам плюс» можна уявити. Тому я вважаю, що взагалі треба кримінальну справу порушити проти тих, хто вигадав цю історію із «Роттердам плюс». І всіх їх в тюрму посадить за те, що вони дурили українців. Вони дурили їх. Є рішення антикорупційного суду, є рішення спеціалізованої прокуратури, є рішення судів. Які ще рішення? Папи Римського, які ще рішення повинні бути, щоб нарешті зрозуміти, що ціна, вона не може, якщо вугілля стільки коштує, ти ж не можеш його дарма взяти, да? Ти повинен заплатити за нього реальну ціну. Так само, як людина повинна отримати справедливу зарплату. Так само, як споживач повинен отримати справедливу ціну за енергоносії. Все повинно бути чесно і справедливо. А в даному випадку була величезний обман, величезна брехня, величезний політичний фейк, який знадобилося кілька років, щоб його розвіяти. Відповідальність повинна бути для тих, хто вигадував всі ці казки. Тому що це клевета, чистої води клевета. А постраждали від цього хто? Енергетики і шахтарі. Кому треба українське вугілля? Нікому. Де українська енергетика? В реанімації. Почти на кладбищі. Дорога туди, на кладбище. Тому що, якби українські шахтарі продавали вугілля своє по справедливій ціні, вони б не були збиткові. Вони б щомісяця отримали зарплату. Якби енергетики продавали по чесній, справедливій ціні свою продукцію, вони б так само працювали б, платили податки, отримали б зарплату, і сильна була б країна. А вони, вигадавши всі ці «Роттердами плюси», «мінуси», «квадрати», «куби», до чого привели? До повної енергетичної залежності. Коли ми сьогодні побираємося по всьому світу і фактично втратили свій енергетичний ринок. Шахти на порозі закриття, усі українські шахти. Українські станції, 20 станцій сьогодні стоять, тому що немає вугілля. І знову будемо осінню, нам будуть розказувати, що треба купувати російське вугілля, щоб пройти зиму. Всі, хто довів до колапсу енергетичну систему, вони повинні бути звільнені з посад, вони мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності і сидіти в тюрмі. Тому що це злочинці, які позбавили Україну енергонезалежності, а в українців забрали право на роботу і достойну зарплату. Закінчується інформаційна година. А я обіцяв, що ви розкажете, де ж ви так засмагли. На морі? А де? І вон у себе в дворі. Таке сонце, подивіться. Тут і на море їздити не треба. На асфальті в Києві чорним станеш від цієї жари. Ще 1 місяць літа. І що б ви порадили українцям? Тому що ми розуміємо, що зараз ситуація економічна не найкраща. По-перше, економічна. Друге, ковід небезпечно. В межах України можна відпочити? Звичайно. Україна унікальна, прекрасна країна, де завгодно. І море, і гори, і город, і куди завгодно. Головне, коли відпочиваєш, потім за собою прибирати, не смітить. Тому що після вихідних, коли дивишся, то їдуть на шашлики, то ліс спалили, то поле спалили, то смітник такий зробили, як Вавилонську вежу. Любити треба свою країну. А щодо того, де відпочивати, на жаль, багато людей не можуть собі дозволити відпочивати. Тому дуже важливо, щоб у людей була робота і зарплата. Щоб ця їхня зарплата дозволила і себе оздоровити, і діточок оздоровити, і побачити цю прекрасну, унікальну країну. Тому що багато людей не можуть нікуди поїхати, немає цієї можливості. Тому я можу побажати людям тільки одне – розуму, Бо їхні зарплати, їхнє майбутнє, їхня робота, їхні пенсії залежать від того, за кого вони голосують. Обирають уродів, потім питають, де наша зарплата і пенсія. І ще бажаю стратегічного терпіння і віри у нашу найкращу країну. Дякую, пане Олеже. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко сьогодні в першій годині. Дякую за змістовну розмову.